Міська влада змушувала вчителів вакцинуватись. Карати педагогів хотіли гривнею. Через 9 місяців від початку кампанії їхню професію внесли до переліку обов'язкових до вакцинації. Також, відповідно до наказу МОЗу, зобов'язані щепитись і чиновники. Як проходить вакцинальна кампанія серед посадовців ратуші, цікавилась моя колега. Минулого тижня заступник міського голови Юрій Лисюк звинуватив керівництво держави та області у провалі кампанії з вакцинації. Однак сьогодні під час прес-конференції чиновник забрав свої слова назад і був вже обережніший у висловлюваннях. Щодо звинувачення держави, це не так. Я просто констатую факт, що у нас вакцинальна кампанія, на жаль, якби не має, скажімо, такої інтенсивності, таких темпів, які є у наших сусідів, наприклад, у тих самих поляків, румунів. Та виявилось, що у ратуші лише перекладають відповідальність за вакцинацію на плечі облдержадміністрації та держави. Міськрада ж самоусунулась від процесу та жодних суттєвих інформаційних чи інших заходів не проводить. Ба більше, вчора начальник департаменту урбаністики та архітектури Андрій Тимофійчук, який обідав у одному з закладів ресторанного господарства, на вимогу правоохоронців не пред'явив ковід-сертифікат. Відтак ресторан через чиновника отримав адмінпротокол за те, що впустив посадовця без відповідних документів. Заступник міського голови має пояснення цій ситуації. Ну, ситуація там у нього неоднозначна, наскільки я знаю, він недавно перехворів. Ми взагалі закликаємо вакцинуватися максимальну кількість людей. Але якщо це відбулось недавно, людина має лише такий імунітетний здатний захистити, то тут якраз може бути винято. Справа не в тому, що чиновники, які б власним прикладом могли показати, що вакцинація – це безпечно, та за 9 місяців так і не знайшли часу чи то натхнення, аби щепитись, а у політиці подвійних стандартів. Бо ж Юрій Лисюк влітку не допускав таких винятків для вчителів, яких за небажання щепитись пропонував карати гривнею. 4 жовтня Міністерство охорони здоров'я зобов'язало в місячний термін вакцинуватись осіб з переліку професій, обов'язкових до щеплень, інакше їх відсторонювати від роботи. Попри те, що в переліку МОЗу є чиновники, у ратуші лише обіцяють з'ясувати відсоток щеплених посадовців. Ну, ми зараз не досліджували цей відсоток. Якщо говорити про Чернівецьку міську раду, це питання дуже цікаве. Ми зараз проаналізуємо ситуацію і в засобах масової інформації буде інформація, скільки відсотків провакцинувалося цих працівників міської ради. Буквально на днях ми інформацію дамо. Також заступник мера карав би невакцинованих чиновників. Найкраще покарання – це звільнення. Насправді, так само, відсторонення від роботи. Однак лише якщо таку вказівку дадуть зі столиці. Якщо буде відповідне рішення на рівні держави, то так. Наприкінці цього тижня спливає термін для обов'язкової вакцинації вчителів та чиновників. Тож стане зрозуміло, чи дотримуються в міськраді букви закону і чи каратимуть невакцинованих чиновників так, як хотіли карати вчителів. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.